Партнер програми «Ярмарок приправ». «Ярмарок приправ» – магія на вашій кухні. Партнер проєкту – торгова марка «Щедрик». Натуральні продукти для ваших кулінарних шедеврів. Програма виходить за підтримки торгової марки «Мінеральна вода Острозька». Привіт усім! Коротко про смачне. Сьогодні я приготую для вас мексиканський салат з кукурузою. Ну що ж, мексиканці нічого не роблять. Вони обожнюють кукурузу, кукуруза всюди. Отак ось вона виглядає, але це насправді українська кукуруза. До речі, перевезена якось нашими предками до України саме звідти, з Латинської Америки. Ось так я зняв кілька листочків і готую на грилі для того, щоб запашна, з запахом фруктового диму. У нас вийшла кукурузка, отак от трошки в листочку, вона там буде паритись, а обгорить тільки верхня лушпиня. Ставлю їх на мангальчик і буду поступово перевертати. Що ж, приступаємо до приготування мексиканського салату. Кукурудза гриль у нас, здається, вдалася. Поки вона остигає, приступаємо до нарізання наших овочів. Так, що почнемо? Почнемо з огірочка. Традиційно пробуємо на гіркоту. Прекрасний солодкий огірочок. В даному разі я шкірку не знімаю, тому що мексиканський салат хвалиться різнобарв'ям. Беремо перець трошки жовтого. Також беремо червоний солодкий перець і трошки зеленого нарізаємо дрібними кубиками. Так, тепер помідорчики. Беремо тепер зубчик чеснику, може для такої кількості навіть два не зашкодить. І тепер найголовніше, який мексиканський салат, яка мексиканська страва без перця чілі? Звертаю увагу, беру два кольори. Здається, цього достатньо. Шкода наших операторів, хай також покуштую. Так, тепер беру нашого ожинового оцету. Даю 2 столових ложки. І перемішую. Солі поки що не даю. Єсть! Наступна наша дія – кукуруза. Так, буде достатньо. Отже, додали ми в салат кукурузу, трошки перемішуємо і додаємо спеції. Спеції у нас – це суміш перців обов'язково, незважаючи на те, що там є у нас перець чілі, ще обов'язково запашного молотого, трошки кмину,
І обов'язково сіль. Так, здається, буде достатньо. Перемішуємо, щоб все рівномірно було змішано. І ви подивіться, яка колористика. Цей салат не їсти, а просто любуватись ним. Так, і пересипаємо його чисту тарілочку. Прикрашаємо наш салатик гілочкою кінзи. Мексиканці їдять її залюбки. Самому приготувати та смачно попоїсти – це наше все. Це був мексиканський салат з кукурудзою гриль. Смачного!